Я Діана Михайлівна Сабол, і ми з моєю колегою Оленою Леонідівною Мерзляковою працюємо сьогодні для вас. Ми кандидати психологічних наук, доценти кафедри освітнього лідерства нашого інституту післядипломної освіти Київського університету імені Бориса Грінченка. Я ще практичний психолог вищої категорії, гештальт-терапевт, а Олена Леонідівна – арт-терапевт і має освіту з терапії психологічних травм. Працюємо ми вже досить давно з дорослими людьми, і в нашому університеті, зокрема, і вже такий, можливо, час, що потрібно саме специфічними знаннями ділитися. І ми сьогодні з вами зачепимо те, що можуть бути актуальними на сьогоднішній день для педагогів, ну і не тільки для педагогів. Сьогодні ми з вами поговоримо про, на наш погляд, важливу тему екологічне ставлення до себе та до інших. Екологічне ставлення до себе. І розпочну я нашу зустріч з такого поняття як стрес. Ми тільки зачепимо буквально два слова цю тему, зупинятись на ній довго не будемо. Що таке стрес? Це реакція людини на стресогени, які викликані якимось сильним впливом. І причому це може бути сильний якийсь стрес, один стресоген такий великий на нас діє, а можуть бути маленькі стресики, які отак потрошку капають на нас, знаєте, як ото вода точить, і роблять свою негативну справу у нас там всередині для нашого організму, для нашої психологічної сфери, нервової системи. І це, безумовно, негативно відображається потім на нашому стані. Існують чотири види стресів, і ці чотири види, ну я їх так просто перерахую, це нервово-психологічний стрес, нервово-психічний їх його ще називають стрес, інформаційний, організаційний і професійний. Так от мені здається, що зараз період пандемії, період карантину, такої невизначеності наша освітянська спільнота переживає всі чотири види стресу. І нервово-психічний, і інформаційний, тому що на нас сиплеться маса інформації, різної інформації, де перевантаження цією інформацією. І її так буває багато, і, на жаль, левова частина негативної цієї інформації. І вона додає, безумовно, такого негативного стану людині. Ми з вами так само переживаємо професійний стрес, тому що все у нас інакше. І організаційний паралельно, тому що треба життя наше перелаштовувати зовсім в інші рейки, на інші рейки. І тут вчитель читає в дистанційному режимі, і в нього підготовка, і підготовка часом різна, і це все от додає цього стресу і професійного, і організаційного для кожного з нас на своєму робочому місці. І на цьому ми на стресах зупиняємося, що це негативне явище таке. А як же з цим можна нам боротися? Як ми можемо допомогти собі? Ось основна увага буде зараз саме на цьому. І я вас попрошу, шановні колеги, зробити такі практичні вправи. Я попрошу вас зараз у себе в записничках написати отакий розклад дня. Я даю зразочок, а ви підлаштовуєте під себе і цифри проставляєте ті, які для вас є актуальними. Ну, тут я пишу підйом у 8 годин, але хтось встає в 6, а хтось о 7, а хтось о 5, я не знаю. Цифри ви підставляєте свої. От. І прописуєте
повністю свій розклад дня, так як це роблять в таборах відпочинку дітей, як це роблять в садочках для дітей. Я не впевнена, що ми пишемо собі всі кожного дня ось так от, але я прошу вас виконати це завдання і сьогодні подивитися на таку розкладку, як у вас заповнений день. Пишіть, будь ласка, блоками, я по 3 годині ви піднімаєтеся, потім там у вас, наприклад, у мене стоїть з 8 до 9 ранковий туалет, а хтось збирається на роботу, можливо, 1,5 години, хтось 2, я не знаю, а хтось півгодини. Потім з 9, там, наприклад, до 10 у вас дорога на роботу, а наступне там з 10, і тут написано в мене до 12, а в когось до 14, а в когось до 16, а в когось до 18 робота. Тобто можуть бути у когось будь-які справи. І я б попросила, щоб ви взяли якийсь звичайний буденний робочий день. І чим ви займаєтесь вдома? Знову ж таки, подивіться, згадайте, чи ви стоїте біля плити і готуєте обід для своєї родини, чи, можливо, молоді там мами чи татусі допомагають вчити уроки своїм власним діткам. Я не знаю, у кого як влаштоване, але, будь ласка, пропишіть так, як можна детальніше цю частинку дня, який ви вже проводите вдома. А зараз відступіть від нього, і друге вам завдання, наступний слайд. І я б хотіла, щоб ви записали зараз перелік, про кого ви піклуєтесь, про кого я піклуюся, кожна з вас, отаким, знаєте, списочком через кому. І включіть, будь ласка, абсолютно всіх, про кого ви піклуєтесь. Я не маю вам підказувати, але так, тільки один згадаю момент, колись тренер із тренер-фізкультурник мене запитав, а про кота писать? Я кажу, а ви про нього піклуєтесь? А він каже, так, звичайно, більше, ніж про батьків. Він такий молодий ще хлопець. Я кажу, значить, обов'язково писати. Да. Тому ви теж пишете абсолютно про всіх, про кого ви піклуєтеся. Тепер у мене до вас таке прохання. Ми з вами трошки проаналізуємо ці завдання, які ви тільки що виконали, які тільки що зробили. І хочу вас попросити, щоб ви подивилися зараз уважно на той розклад дня, на першу вправу, і відповіли на моє запитання. Скажіть, будь ласка, а ви в тому розкладі дня виділили час для себе? І ви знаєте, ми трошки пізніше будемо говорити, що таке час для себе. Але раз уже почала, то, мабуть, варто сказати, можна прийти і просто подивитися телевізор. І ви відволікаєтесь, безумовно, ви переключаєтеся. От, і, мабуть, мізки в цей момент трошки, я не знаю, чи вони відновлюються, ну, можливо, трохи відпочивають. Але для мене все рівно це не є той час для себе, який є ефективний для того, щоб себе підтримати і допомогти відновитися. От, тому що це трошки інше і це трошки серйозніше і, на мій погляд, набагато важливіше. А тепер про кого я піклуюся? Що, чи є у вас в цьому переліку я? Піклуюся про себе. Все-таки це питання не пусте і воно насправді дуже серйозне. Нам потрібно обов'язково піклуватися і про себе. І сьогоднішній ось оцей момент посил, мабуть, нагадування про те, що ви у себе є. І ви така ж сама важлива, як ваші рідні, близькі, як ваше оточення, як ваша робота, як ваші там стосунки з іншими людьми в родині і поза її межами, і ваш
психологічний стан надзвичайно важливий, і на ньому потрібно обов'язково звертати дуже серйозну увагу. Надзвичайно серйозно. От. І розумієте, якщо ви у тому списочку попередньому в розкладі дня пишете, що ви виділяєте час на себе, а в переліку ви забуваєте про себе написати, що ви про себе турбуєтесь, то щось тоді тут не співпадає. Якщо ви пишете, що ви про себе піклуєтеся, а в розкладі дня немає часу виділеного на себе, то насправді теж, коли ви це робите, таке логічне запитання, теж іде не співпадіння. Тому ось ці моменти варто все-таки узгодити, збалансувати і пам'ятати, що про себе потрібно піклуватися і виділяти для цього час. От як це буде відбуватися у вас? Кожен вирішує по-своєму. Хтось може на протязі тижня не мати зовсім часу, але дуже продуктивно для відпочинку провести вихідні і таким чином перезагрузитися, відпочити. А хтось відновлюється протягом тижня. І тоді вихідні допомагає, щоб був хороший психологічний стан. Кожен вирішує по-своєму, але все-таки отакі налаштування, що щодня варто все-таки собі допомагати в цьому, в цьому напрямку, це дуже важливо. Я б хотіла вас попросити, щоб ви написали знову ж у себе в свою записничку і з таким, знаєте, переліком те, що ви любите робити найбільше, те, що приносить вам найбільше задоволення, те, що вас радує, те, що приносить позитив, те, що вас оздоровлює, те, що вам дає силу, ресурс. Згадайте всі, що ви найбільше любите робити. І це мають бути ваші реальні справи. От скажімо, там хтось напише, я люблю лежати на канапі. І це підходить, це нормально. Я люблю там спати, там ще щось відвідувати, щось. Ну, я не знаю, кожен по-своєму це вирішує. Але чим більший списочок ви напишете, чим більше речей ви згадаєте, тих приємних, які для вас такі важливі, тим буде краще. Згадайте, що вас радує вдома, що ви любите робити найбільше вдома, своєю сім'єю, своєю родиною, що ви любите робити за межами свого будинку, можливо, з друзями, з подругами, я не знаю, кудись піти, щось відвідати. Можливо, ви щось любите неймовірно, те, що стосується вашої роботи, спілкування з колегами, дітьми. Кожен зараз занотовуєте. Сподіваюсь, що ви вже написали. А тепер оберіть із цього переліку те, що ви можете робити зараз. Зараз я маю на увазі ось оцей період карантину. Тому що, ну, наприклад, якщо люди люблять дехто ходити в театри, відвідувати концерти, то зараз це, ну, нереально. Ну, є певні обмеження, і ми на них, безумовно, маємо зараз звертати увагу. Ділюся однією, ну, скажімо, одним своїм досвідом. Він для мене дуже важливий, такий цінний. Це якась така частинка мене про задоволення. Я ось тут на презентації маю такий опішнянський глечик, але для мене цей глечик – це алегорія. Алегорія того, що ми можемо наповнювати цей глечик, і дивлячись чим. Я признаюсь вам, і я всім про це признаюся, що я дуже люблю вишивати. Це не значить, що я постійно вишиваю, на жаль, да, але на радість те, що це є моя улюблена справа.
І от колись, багато років назад, коли я писала диплом по психології, коли вчилась на психолога, це не перша моя освіта психологічна, я в той період, в 90-ті роки, було дуже багато повідомлень у пресі, по телебаченню, що вишивка якось так позитивно впливає на людину. І ці сюжети мене дуже зацікавили. І я вже коли писала диплом там про психологічне здоров'я, яке можна здобувати засобами творчості, я шукала відповідь, що ж таке, ключик, знаєте, що ж таке відбувається, що людина якось оздоровлюється, займаючись вишивкою. І знайшла відповідь у роботах Сергія Рубінштейна. Був такий російський, потім радянський психолог. І от він говорив, що рух в психології творчості зумовлений емоціями. Тобто, коли людина робить рух, вона отримує певну емоцію. Ну, от, скажімо, танцівниця танцює, і вона своїми балеринами, вона своїми рухами передає нам ту емоцію, яку хоче, і ми щитуємо це. От, і я стала це, скажімо, переносити на свою улюблену справу. І от є моя вишивка на п'яльцях отут. І я роблю рух рукою. Один, другий, третій. Те, що я роблю, мені подобається. Я вибирала орнамент сама, кольорову гаму я вибирала сама. Процес цієї творчості, да, сам вид діяльності, мені теж подобається, бо це є мій вибір. І от таке співпадіння того, що мені подобається, і коли я роблю цей рух, я маю підкріплення емоційне саме того, що я отримую позитивні емоції. Я отримую позитив. І чим більше я рухів роблю, тим краще мені стає, тим більше я накопичую цих позитивних емоцій. І от якщо уявити в цей момент людину в вигляді глечика, в якого відкривається дно, то виходить так, при накопиченні оцих позитивних емоцій, цих позитивних переживань, да, їх стає більше і більше, цих емоцій, вони тиснуть на негативні, ті, які теж в мені є. Негативні тиснуть на дно, негатив, дно відкривається, негатив зливається, і людина заповнюється позитивними емоціями. Про що це? Це про очищення, це про процес катарсису, коли ми допомагаємо собі от такою улюбленою справою очищатися. Ми, людина при такому процесі здорова, просто гармонізується, а хвора видужує. І ось оце і є отой ключик, який говорить про те, що займаючись улюбленою справою, людина робить собі добро.